Вовчанськ вдома. Українські воїни звільнили місто на самісінькому прикордонні Харківщини та вибили звідти росіян. Після карколомної втечі з Куп'янська вони перенесли до Вовчанська свою псевдостолицю окупованої Харківщини. По собі окупанти вже традиційно залишили купу снарядів та інших трофеїв. А українські прикордонники трохи почистили місто від залишків руского міра. Допомагають місцеві жителі. Що це у вас за ганчірка? На ДК ще є. Українці вже дізналися, що військові в місті і вже починають разом з нами працювати. Дорогою українські захисники беруть російських полонених, аби потім звільнити своїх побратимів. Російське командування так поспішало, що забувало про військову техніку та кидає своїх підлеглих. Один з таких – навідник гаубиці «Акація», якого перекинули аж з Калінінграда для обстрілів мирних міст Харківщини. Серед полонених є і силоміць, мобілізовані на окупованих територіях. Чого пішли воювати проти України? Заставили. Вас катували? Ні. Привезли воєнкомат ночі. Просто забирали. Да. Посадили в вагон і вивезли. Насильно? Ні. Повторіть, що ви сказали? Сказали, ребята, у вас обратної дороги нету. За даними Генерального штабу, у тимчасово зайнятих ворогом та вже звільнених територіях щодня фіксується близько 200 воєнних злочинів, вчинених росіянами. Сили оборони знаходять катівні та нові поховання мирних жителів зі слідами тортур. На цей час ще більше 150 тисяч людей звільнені від окупації, як і більше 300 їхніх міст і сіл, і загалом майже 4 тисячі квадратних кілометрів Харківщини. Попри блискавичний наступ українських воїнів, окупанти не полишають спроб просунутися на Донеччині. За даними Генерального штабу, намагаються наступати в бік Бахмута з півдня, а також до Водяного і Красногорівки. Вочевидь, росіяни прагнуть відтягнути лінію фронту подалі від окупованого Донецька. Однак успіхів в цьому не мають. Через відчутні втрати російські окупанти та найманці мають проблеми з морально-психологічним станом, а їх командирам доводиться вдаватися до хитрощів, аби затягнути гарматне м'ясо на фронт. За наявною інформацією, з метою покращення стану бойової готовності 2-ї окремої мотострілецької бригади 2-го армійського корпусу, командування бригади видало розпорядження не виплачувати грошове забезпечення військовослужбовцям, які тимчасово відсутні, зокрема, знаходяться на лікуванні. Відновлення виплат відбувається лише після надання виправдальних документів та з особистого дозволу командира. Вдале місце для точного удару. Російські окупанти накопичують техніку на станції Азовська в Джанкуйському районі Криму. Місцеві жителі зафільмували, як на постері неподалік від розвантажувальної рампи залізничної станції кучно стоїть пошкоджена техніка. Серед іншого самохідні артустановки МСТ-С та Акація, а також БТР, МТЛБ і реактивні системи залпового вогню «Град». Відомо, що на півночі Криму окупанти розгорнули ремонтний батальйон, куди звозять побиту в боях на півдні військову техніку. Україна воює з Росією не заради того, щоб отримати можливість з нею поговорити, а заради того, щоб перемогти. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в інтерв'ю РБК «Україна». За його словами, попри всі заяви агресора про перемовини, Росія буде готова до реальних переговорів лише тоді, коли усвідомить, що її позиції максимально ослабли. Ну, по-перше, наш базовий принцип полягає в тому, що ми воюємо з Росією не заради того, щоб отримати можливість з ними поговорити, а заради того, щоб перемогти. Це
абсолютно налаштованість не лише на всіх щаблях української влади, але і в українському суспільстві ми теж бачимо цю зарядженість на перемогу. По-друге, насправді, якщо уважно стежити за сигналами з Росії, то дійсно з певною періодичністю вони згадують слово «переговори». Потім це слово зникає, потім згадують. Але кожного разу ця згадка супроводжується додаванням елементу, що Росія готова говорити про виконання її вимог. І це, відповідно, нівелює саму згадку про переговори. Кулеба також запевнив, що останні успіхи України на фронті можуть вплинути і на бажання наших партнерів допомагати нашій країні. Окупанти на низькому старті. Росіяни терміново евакуйовують свої родини з Криму і Півдня, повідомляють у Головному управлінні розвідки. До кроків доброї волі спонукає наближення українських військових. Попри запевнення жителів у безпечності перебування в Криму, представники окупаційної адміністрації, ФСБівці та командири деяких військових частин потайки від підлеглих намагаються продати житло та вивезти родичів з півострова. Водночас окупанти заборонили купівлю-продаж житла, обмежують пересування кримських мостом та всіляко намагаються закрити доступ до інформації про контрнаступальні дії захисників України.